вітання глядачам телеканалу «Центральний» з підсумковим випуском новин п'ятниці. В студії працюю я, Олена Лісна. І далі традиційно коротко про головне за день. У Полтаві розпочали роботи зі встановлення найбільшого в області українського прапора. У Києві біля посольства Російської Федерації пройшла акція на підтримку жертв насильницьких зникнень в Криму. На Полтавщині розробили новий 320-кілометровий туристичний маршрут. На Полтавщині триває ревакцинація від коронавірусної інфекції населення за напрацьованою дорожньою картою. Нині у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1 у Полтаві щеплюють вакцинами AstraZeneca та Pfizer працівників освіти, медицини та держслужбовців. Євгенія Манич далі. Одночасно з масовими щепленнями в області триває ревакцинація пріоритетних груп населення. Серед них – освітяни та медики. Самого ранку отримати повторне щеплення вакциною Pfizer прийшла ветеран праці Антоніна Личман. В минулому – вчителька 40-річним стажем. Вона говорить, освітяни – це ті люди, які постійно з дітьми, постійно серед людей. Тому потрібно берегти себе та своє здоров'я. Я особисто на коронавірус не хворіла. Але наш сімейний лікар перехворів на коронавірус дуже тяжко. І перше питання, як вона запропонувала нам зробити прививку, було їй адресовано. А ви собі зробите? То вона сказала, після того, що я пережила, я йду перша вакцинуватися. Це був весомий аргумент. Після слів, які Антоніна Марківна почула від свого сімейного лікаря, вона разом із сім'єю, не вагаючись, зробила щеплення від коронавірусу. Перенесла його, говорить, легко. Температура не підіймалася, тільки боліла рука. Для всіх, хто ще вагається, робити щеплення чи ні, вона має дві рекомендації. Тут дві рекомендації. Перша рекомендація – подумайте про себе, а друга рекомендація – подумайте про інших, про тих, хто оточує вас і хто потім, не дай Боже, щось із вами трапиться, буде все це переживати. Тому, напевне ж, краще попередити, чим потім все це пережити і лікувати. Ревакцинують освітян та медиків від COVID-19 в Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Полтави. Директор закладу Віталій Павленко зазначає, вакцини, які зараз є в Україні, вони безпечні. Як і на протязі всього цього тижня і попереднього тижня в нашому закладі проводиться як вакцинація, так і ревакцинація. Отримують другу дозу пацієнти, які отримали на 3 місяці по тому вакцину AstraZeneca. Медпрацівники, працівники педагогічної галузі отримують як першу, так і другу дозу вакцини виробництва американсько-європейського виробника Pfizer. Нагадаємо, в області нині працюють масові центри вакцинації для осіб, які записалися через додаток «Дія», через сімейного лікаря або просто всіх охочих. Працюють вони з четверга до неділі у Полтаві, Кременчуці, Лубнах, Миргороді та Горішніх Плавнях. Євгенія Манич, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». У Полтаві у сквері біля колишнього пам'ятника Леніну розпочалися ремонтні роботи. Департамент будівництва Полтавської облдержадміністрації уклав договір на реконструкцію скверу з влаштуванням флаштоку «СТОВ Бізнес Сервіс Груп». Флашток планують встановити до Дня Незалежності України. Висота його сягатиме 50 метрів. Євгенія Манич знає більше. 23 червня у сквері пам'яті героїв України, колишня площа Леніна, розпочалися загальнобудівельні роботи з реконструкції скверу. Зараз підрядна організація, з якою уклали договір, ТОВ «Бізнес Сервіс Груп», займається першочерговими ремонтними роботами. Розбирають стару гранітну плитку і демонтують старий постамент. Проводиться повна комплексна реконструкція скверу. Будуть замінені в центральній його частині, та яка лобна частина, буде замінена повністю покриття, будуть перекладені сходини, буде зроблена вибраковка і, якщо треба, ремонт тих сходин, які є на сьогоднішній день. Це такі великі гранітні брили, вони цільні, вони будуть відремонтовані, буде влаштовано доступність для осіб з інвалідністю.
Після реконструкції скверу вже безпосередньо перейдуть до встановлення 50-метрового флагштоку. Підрядна організація має виконати роботи за 12 мільйонів 39 тисяч гривень. 2 мільйони – це щогла, це вже завершена конструкція, яка робиться в заводських умовах, для того, щоб витримувати ті навантаження вітрові, снігові і інші, які є у нас, скажімо, в цьому місці. І 10 мільйонів – це комплексна реконструкція скверу, всього, що у нас тут є. На ремонтні роботи залучено 8 робітників. Працюють вони з 8 до 20 години щодня. Сподіваються, що погода дозволить відремонтувати все вчасно. Можуть бути казуси, які можуть відхилити від терміну. Будемо старатися по терміну. Саме перше, почнемо розкопувати котлован, можемо знайти якусь археологічну знахідку, яка приостановить роботу. Виконати ремонтні роботи планують до 20 серпня. Вже на День прапора 23 серпня його планують відкрити. Після відкриття будуть проводити містобудівний архітектурний конкурс на спорудження меморіалу захисникам Незалежності України. Він буде знаходитись поруч з найбільшим державним прапором, говорить Ірина Особік. Євгенія Манич, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». Катування часом. У Києві біля посольства Російської Федерації пройшла акція на підтримку жертв насильницьких зникнень в Криму. Це 59-й захід громадської організації «Крим-СУС», що підтримує жертв насильницьких зникнень та їх рідних. Ізмаїл Рамазанов щомісяця ходить на акції протесту під посольство Росії. Тут він підтримує жертв насильницьких зникнень у Криму та їх родичів. Чоловік і сам колишній політв'язень Кремля. Тому не з чуток знає, що така підтримка вкрай важлива. Я хотів би подякувати Крим-СОСу, який був час, коли вони підтримували мою сім'ю і мене в тому числі, коли мене також незаконно катували, да, фактично піддали під тортурам і потім незаконно позбавили волі. І я дякую їм за їх боротьбу, що вони вже восьмий рік поспіль фактично розповідають про те, що відбувається в Криму, підтримують сім'ї політв'язнів. 59-та акція мала назву «Катування часом». Її учасники під стінами посольства влаштували перформанс. Окупанти не проводять своє розслідування цих випадків, не проводять пошук жертв насильницьких зникнень, піддають залякуванню родичів і свідків цих жахливих діянь. І сьогоднішня акція покликана показати ті страждання, які відчувають на собі родичі викрадених. Вони відчувають повну зневіру, вони відчувають вічі, вони відчувають невизначеність, бо пройшло 5, в деяких випадках 7 років, відколи їх рідні втратили зв'язок з ними. Мета акції – не дати забути українському суспільству про жертв насильницьких зникнень в Криму та про ті страждання, яких російська влада завдала їх близьким. На відміну від політв'язнів, про долі яких ми частково знаємо, ми знаємо, що їх незаконно тримають в неволі, ми знаємо, де вони знаходяться. Ми іноді можемо зв'язатися з ними, листуватися, але на відміну від політв'язнів, про насильно викрадених хлопців ми не знаємо нічого. Як вже спікер сказав, що фактично розслідування саме окупаційної влади своїх же злочинів, вони ніяк не розслідуються. Із 2014 року жертвами насильницьких зникнень в окупованому Криму стали 44 людини. Пізніше 19 знайшли живими, 3 в містах Несвободи, одного екстрадували, 6 було знайдено мертвими. Про долю 15 людей досі нічого не відомо. Лідія Дмитрашко, Анатолій Васильович, Орест Пона, телеканал «Центральний». Сьогодні у Полтаві компанія «Novos Development Group» презентувала концепцію розвитку території біля прирічкового парку та її благоустрою. За 4 роки планується повністю облаштувати простір і влаштувати для полтавців нову інноваційну зону для відпочинку. Яким же буде початок благоустрою прирічкового парку, вже знають наші журналісти. Компанія «Novos Development Group» на ринку Полтави більше 15 років. За цей час нею було побудовано більше десятків будинків в місті. Проте за останні 3 роки філософія компанії змінилася. Вони перестали будувати квадратні метри і почали створювати комфортний простір для життя. Одним із таких проєктів є «Ріверсайд-парк» біля річки Ворскла. Це буде, повірте мені, дуже інноваційна і дуже така зона приваблива до відпочинку всіх мешканців Полтави, не тільки Левади, не тільки наших будинків, а всіх, хто бажає бути
відпочивати на цій території, побачити, який там буде створений ландшафтний парк, які будуть створені дитячі майданчики, зони відпочинку, зони барбекю, бігові дорожки, пішохідні дорожки, як воно буде вписуватися в загальний контекст Пиріжкового парку. Головна ідея проєкту – максимально зберегти природу, яка навколо, і не порушувати середовище біля річки. Тобто берег Ворскли не забудовуватимуть. А три будинки, які будуть на території, не закриватимуть доступ громади до води. Загалом територію планують розділити на три частини. Приватний – це безпосередньо територія, яка буде для мешканців самого будинку. Такий менш приватний, він буде для тих людей, які будуть прямувати і хотітимуть відпочити в зоні парку. Тобто у них буде вільний доступ проходження біля повз ці будинки. І публічний простір, який буде доступний для всіх мешканців міста. Згідно проєкту, перші поверхи будинків стануть комерційними та соціальними об'єктами. Це магазини, аптеки та заклади громадського харчування, які відсутні по цій вулиці. З метою вирішити питання дефіциту розміщення автостоянок, ми вирішили перенести їх в підземний паркінг. Тому під нашими будинками буде розташований підземний паркінг. Як зазначив Анатолій Чорнощоков, цей проєкт – реальний початок благоустрою Прирічкового парку. Загальна площа проєкту – 3 гектари, два з яких будуть виділені під зону відпочинку. І, як запевняють представники компанії, це буде місце для проведення сучасного та здорового способу життя. Івана Бурлака, Сергій Сіпітий, телеканал «Центральний». Голови територіальних громад Полтавщини обговорювали, як навести лад під полезахисними лісосмугами. На нараді, організованій Полтавською обласною організацією органів місцевого самоврядування, мова йшла про те, що робити із такими землями, як їх використовувати і зберігати. Відповіді на ці питання намагався дізнатися наш кореспондент Анатолій Васевич. Упорядкування земельних ділянок під полезахисними смугами – питання, яке назріло вже досить давно. Бо ж тривалий час ці проблеми просто не вирішувалися. Але з проведенням адміністративної реформи і в цій царині треба було обрати правильний напрямок подальшого розвитку. Сьогодні ми запросили фахівців, спеціалістів і хочемо донести до наших громад, як правильно йти шляхом, щоб все було в законному руслі. Є вже законодавча база, є деякі громади, які вже це, наприклад, Сергіївська громада вже це втілює в життя. І ми хочемо обмінятися досвідом і розказати всім громадам, яким правильним шляхом розпоряджатися землями саме під лісосмугами. Протягом періоду невизначеності громади ставали заручниками бездіяльності контролюючих органів, які не забезпечували збереження угідь. Сьогоднішнє законодавство уже дозволяє громадам у повній мірі взяти під контроль і врешті захистити від винищення безгосподарського ставлення полезахисні смуги. Деякі з них, серед яких, приміром, Сергіївська ТГ, почали діяти рішуче і, як згодом з'ясувалося, доволі ефективно. Відразу після прийняття закону в 19-му році ми вирішили створити власне спеціалізоване комунальне підприємство, якому передати лісові насадження, лісосмугу в першу чергу. Зараз це підприємство працює, зберігаючи, насаджуючи вже десь 70 гектар лісу. От за 2 роки ми насадили вже самостійно. Крім того, це така досвід корисний тим, що появився господар у лісових насадженнях і вже ті, хто вирубують їх, вже отримують відповідне покарання. Цим дієвим досвідом готові скористатися у багатьох територіальних громадах Полтавщини. Нас часто приїжджають і громади з усієї України і дивляться, що ми робимо, як ми робимо, зокрема з Полтавщини, то я вже знаю декілька громад, от Опішнянська громада інвентаризацію проводить, Чорнухинська громада, комунальне підприємство таке вже створила, інші громади, наскільки от Лубни, Лохвиця також зараз на етапі створення цих підприємств. Загалом на нараді жваво і активно обговорювали питання упорядкування земельних ділянок під полезахисними лісосмугами. Її учасники наголошували, цю проблему ні в якому разі не ігноруватимуть, а намагатимуться її якнайшвидше вирішити. Проблема питання лісозахисних смуг, воно давно існує, адже воно не було урегульовано на законодавчому рівні і, грубо говоря, не було ні господарів, ні розпорядників цих земель. Зараз законодавство змінюється і цей захист якраз дуже потрібний для того, щоб саме це питання упорядочити на території територіальних громад області. Є декілька шляхів, я думаю, ми в себе обговоримо і якимось із них шляхом, звичайно, підемо. Анатолій Васильович, Максим Гумєров, телеканал «Центральний».
Продаж баз даних інформації. Хто продає, чого варто остерігатися, коли реєструєшся на сайтах чи надаєш комусь свою особисту інформацію. Що говорить про продаж даних закон і як не стати заручником злочинців, розповість Анна Ружін. У 2020 році в Україні поліція відкрила 850 проваджень за фактом незаконного використання персональної і приватної інформації. Це офіційна статистика, але скільки залишається непомічених випадків викрадення закритих даних, сказати важко. Все через те, що зловмисники зазвичай використовують сервіси анонімізації. І інколи складно встановити, звідки ж відбувся початковий злив. Збір інформації йде навіть тоді, коли користувач отримує бонусні карти в супермаркетах, адже там залишає свої персональні дані та номер телефону. І не завжди ознайомлюється з тим, куди далі піде ця інформація. А ситуації бувають непередбачувані. Потім якась людина з IT-відділу або людина, яка має доступ до цієї бази даних, якщо вона знаходиться у стані конфлікту з компанією, вона полишає компанію і має доступ до усієї цієї бази даних. Ця людина забирає цю базу даних з собою і потім на чорному ринку може її продати. Існують навіть цілі майданчики, де відбувається продаж цієї інформації. Ім'я, прізвище, номер телефону та електронна пошта. І це той мінімум, що просять при реєстрації на різноманітних сайтах. А в кінці примітка. Я ознайомлений та погоджуюся на обробку персональних даних. Але чи дійсно користувач знає, на що погоджується? Адвокат Тарас Захаров додає, розповсюдження інформації з баз даних є незаконним. І за це передбачена кримінальна відповідальність. Але довести злив інформації важко. Звичайно, це кримінально каране діяння. Щодо того, що багато сайтів збирають надзвичайно багато інформації чуттєвої, варто зазначити, що, по-перше, в нашій країні якби це не досить поширене явище – захист персональних даних. У нас нібито є штрафи за їх порушення, не тільки кримінальна відповідальність, а ще й цивільна, майнова відповідальність. Однак такі справи дуже рідкі і тому немає якоїсь релевантної судової практики. Під час отримання банківських карток люди надають ще й паперові копії всіх своїх документів. Але 100% захисту цих даних немає, зазначає директор Асоціації Software Ukraine, IT-експерт Віктор Валеєв. І перевірити, чи ваші дані не мандрують базами даних, теж звичайному користувачу неможливо. Загалом, в якій базі даних кого, якої компанії, чи якоїсь там, навіть цим промишляють і кримінальні груповання, перевірити, чи є ваші дані у них у наявності, так прямо, то не є можливим. Можна зробити пошук по своєму телефону і подивитися в інтернеті, просто забити свій телефон, подивитися, яка інформація по ньому присутня. І при цьому варто залишатися уважним і не розголошувати стороннім всю конфіденційну інформацію, щоб не втрапити на гачок зловмисників. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний». Щорічно 26 червня, починаючи з 1987 року, за рішенням Генеральної асамблеї ООН, у всьому світі відзначається Міжнародний день боротьби із зловживанням наркотичними засобами та їх незаконним обігом. До цього дня у Шевченківському районному відділі Центру пробації провели профілактичні заходи для своїх клієнтів, аби донести інформацію про небезпеку вживання наркотичних препаратів. Наші кореспонденти знають більше. Наркоманія – страшна хвороба сучасного світу. Зараз наркотики руйнують психіку та здоров'я людини, роблять залежною та слабкою. За оцінками медиків, люди, котрі вживають наркотики, не доживають до 40 років. Їх організм не витримує навантаження. Переважна більшість ВІЛ-інфікованих та хворих на СНІД – це ін'єкційні споживачі наркотиків, зазначають лікарі. Для того, аби попередити розповсюдження наркоманії на території області, у Шевченківському відділі філії Державної установи «Центр пробації Полтавщини» провели бесіду зі своїми клієнтами. Сьогодні хотіли поговорити з нашими суб'єктами пробації про наркотичні речовини, тому що кожна шоста смертність якраз наступає внаслідок вживання наркотичних речовин, за даними ВООЗ. Протягом останніх років в Україні спостерігається небачене зростання наркоманії. Сьогодні наркозалежність поступово молодіє. Середній вік людей, які вживають нелегальні наркотики, зменшується. А наркотичні засоби стають дедалі різноманітнішими і більш сильними. Багато людей не уявляють або недооцінюють наслідки деяких прийому деяких
препаратів психоактивних, наркотиків чи фармакологічних препаратів, які можна в аптеці придбати. Ну, наприклад, такий наркотик, як Джеф, може з однієї ін'єкції людину відправити на все життя до інвалідного візка. Ну, наприклад, мало хто про це здогадується. Допомагають впоратися родинам, у яких виявили наркозалежного члена сім'ї, соціальні служби. Вони супроводжують такі сім'ї від початку лікування. Допомагають влаштуватися на роботу та вести активне соціальне життя. Наша робота, з одного боку, спрямована на профілактику цього негативного явища. Наприклад, ми проводимо різноманітні групові заходи з молоддю в навчальних закладах, там лекції. А з іншого боку, ми вже працюємо з конкретно особою, людиною, так, яка може мати наркотичну залежність, або родина, яка має... В родині є, наприклад, залежний. У Шевченківському відділі філії державної установи «Центр пробації» говорять, бесіди зі своїми клієнтами проводять постійно. Допомагають адаптуватися у соціумі та не стати знову на шлях наркоманії. Євгенія Манич, Сергій Глоба, телеканал «Центральний». Відшукати залишки фортифікаційних споруд, зокрема редутів, фортець, валів та замків, а також місця дислокації армії Карла XII, Івана Мазепи, Петра І під час подій Великої Північної війни на Полтавщині 1708-1709 років. А ще спростувати численні міфи, зокрема навколо Полтавської битви. Такою була мета нової навчально-пізнавальної екскурсії науковців Державного історико-культурного заповідника «Поле Полтавської битви». Разом із ними, членами громадського об'єднання «Вело Полтава» та обласного туристичного кластеру, цікавим маршрутом подорожували мої колеги Сергій Блавацький та Сергій Сипітий. Навчально-пізнавальна екскурсія була здійснена в рамках музейного проєкту «Велика північна війна на Полтавщині» за маршрутом. Полтава, Жуки, Диканька, Міські, Млини, Опішна, Зіньків, Веприк, Бобрівник, Плішевець, Гадяч, Лютенька, Полтава. Довжина його становила 320 кілометрів. В попередніх випусках новин ми розповідали про першу частину – від Полтави до Зінькова. Далі на шляху був Веприк. Тут насамперед привертають увагу дві муровані церкви. Пам'ятки архітектури національного значення – Успенська та Свято-Миколаївська, споруджені в 1820-х роках. А про Веприцьку оборону, штурм союзними військами Карла XII і Івана Мазепи містечка свідчить цей пам'ятний знак. Тут у прямому ефірі на телеканалі «Центральний» науковці спростували міфи російської пропаганди. Зокрема, про те, що Карл XII пішов на штурм фортеці, не думаючи про наслідки. Веприк мав складався до стратегічного плану походу з півночі, з України на північ, на Москву. І найближчим шляхом був Бєлгород. Ось самою східною точкою був Веприк. Звідси можна було розвивати подальший наступ на Москву. Для московської армії теж важливе стратегічне значення, бо знаходився недалеко, за 30 кілометрів від головної ставки у Лебедині. Практично непідготовлений штурм Веприцької фортеці призвів до великих втрат шведської армії, особливо серед офіцерського складу. Це навело на думку шведського короля Карла XII, що без такої підготовки, як штурмували Веприк, не можна брати фортеці. Чому Полтавську фортецю він брав без штурмів? Шведи там влаштували облогу тільки, і потихеньку їм вдалося там частину укріплень взяти, решту фортецю все-таки їм не вдалося захопити. Після Веприка нас вразила одна з найстаріших садиб району в селі Бобрик. Її власник Федір Масюков мав безпосереднє відношення до оборони Веприка. За оцими чотирма колонами зроблений під'їзд для карет. Баришні своїми кавалерами спокійно піднімалися по східцям і заходили практично майже в бальну залу, яка зараз у школі служить спортивним залом. А взагалі, коли читаєш опис маєтностей Масюкова, то в них і тут, і у Веприку був і каретний двір, і іподром, і один із найкращих конезаводів, і цегельний завод, і винокурня. Що там ще, пасіка, говорять, в 10 тисяч вуликів була. А у селі Плішевець здивував своєю красою єдиний в Україні понад 100-річний мурований дев'ятибанний свято-покровський храм, що зберігся до наших часів.
Він збудований в давньоукраїнському стилі на горі, з якої відкривається вражаючий краєвид на Псел. Як розповідають місцеві, архієпископ Парфеній побачив фотографії однієї церкви у колекції історика Дмитра Яворницького. Після цього й вирішив звести храм, подібний до козацького дерев'яного Троїцького собору у Новомосковську. Будівництво тривало з 1902 до 1906 року. Це дуже намолене місто, відчувають, що тут дійсно така спокій для душі люди отримують. І дуже тягне сюди людей. Далі був Гадяч, гетьманська столиця. Вже у 17-18 століттях це було значне поселення з дерев'яною фортецею, в центрі якої був замок. Навколо фортеці утворився посад. Під час Північної війни у листопаді 1708 року шведам вдалося захопити Гадяч. Тут вони розмістили військо і склади з військовим спорядженням. Але пізніше під натиском російської армії шведи змушені були його залишити. А ось у Лютенці на початку січня 1709 року після невдалого штурму Вепрека шведська армія відновлювала сили. На місці, де зараз дерев'яна Успенська церква, у 16 столітті височів п'ятибанний храм. Тут якраз оце, де ми знаходимося, так, де цей храм, це була фортеця. Тут під час перебування шведів проживали командири полків, начальник гарнізону. Інші полки, особовий склад полків розташовувався навколо цієї фортеці. До речі, ця екскурсія – третій маршрут, який розробили науковці заповідника поля Полтавської битви протягом 2019-2021 років. Сергій Блаватський, Сергій Сипітий, телеканал «Центральний». А на сьогодні це все. У студії для вас працювала Олена Лісне. Бажаю вам гарних вихідних і побачимось вже в ефірі «Центрального».